студію. Це новини «Світ». Я Леся Красун. Далі таке. Варшава під водою. У польській столиці дощ затопив дороги та метро. Шанувальниця кулінарії та туфель. Що ми знаємо про нового прем'єра Великої Британії Терезу Мей? Світ очима баранця. На Ферерах знімати пейзажі доручили вівцям. Кількість загиблих під час учорашнього зіткнення поїздів в Італії зросло до 27, ще близько півсотні поранено. Багато у важкому стані. Нині до шпиталів їдуть італійці, щоб здати кров. Нагадаю, два потяги зіткнулися лоб у лоб. Уламки розбирали весь день учора та сьогодні. Серед імовірних причин аварії називають застарілу систему зв'язку. Про напрямок руху машиніста повідомляють телефоном, а на відрізку, де сталося зіткнення, поганий зв'язок. Поранені прибували розгубленими та переляканими. Це найбільше, що вразило мене. Наш обов'язок був зробити усе, аби поранені відчували захищеність. Я почула скрегіт, світло вимкнулося, навколо мене почали падати металеві деталі. Я почала кликати свого чоловіка, його теж поранило. Я не бачила його, навколо мене були лише мертві люди. У ці хвилини в Букінгемському палаці готуються до передачі прем'єрства від уже колишнього керівника уряду Девіда Кемерона до нинішнього Терези Мей. Традиція – це давня і відбувається за узвичайним порядком. Кемерон уже попрощався з персоналом у резиденції на Даунінг-стріт та виступив востаннє в палаті громад. Звідти попрямує до королеви і попросить у неї про відставку. Туди ж прибуде й Тереза Мей, щоб від Єлизавети II особисто отримати нове призначення. Офіційно цю церемонію називають цілуванням рук, хоча зараз ніхто вже не цілує руку королеви, а лише роблять вигляд. Після цього Тереза Мей на правах господині в'їде на Даунінг-стріт 10. Хто ж така? Друга після Маргарет Тетчер, прем'єр-жінка, дізнавалася Анастасія Лебега. Тереза Мей народилася у сім'ї англіканського священника. Закінчила Оксфорд і познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком. Новий прем'єр любить готувати. В її колекції понад 100 кулінарних книжок. Ще одне хобі – походи в гори. Крім цього, Тереза – палка-шанувальниця леопардових туфель на підборах. Із самого початку своєї кар'єри Мей була прибічником модернізації консервативної партії. На початку 2000-х виступала за рівноправність жінок. Підтримувала й одностатеві шлюби. Нам потрібно багато чого зробити. Наша база дуже вузька. Ви знаєте, як деякі люди називають нас? Вони кажуть, що ми бридка партія. За прем'єрства Девіда Кемерона Мей очолювала Міністерство внутрішніх справ. І поки там працювала, в країні впав рівень злочинності. Після оголошення про відставку британського прем'єра взяла активну участь у перегонах за місце лідера консерваторів та головного урядовця. І швидко стала одним кандидатом. Її суперники один за одним відмовлялися від своїх зазіхань на ці посади. Після перемоги заявила, треба зробити все, щоб вихід з ЄС був для Британії не менш болючим. Нам потрібне надійне керівництво, щоб домогтися найвигідніших умов виходу з ЄС. Ми повинні об'єднати нашу партію та країну. Британія має стати країною, яка працює для всіх своїх громадян. Хоч Мей і була противником Брекзиту, на посту міністра внутрішніх справ виступила за зменшення потоку мігрантів. 2015-го відмовилася запроваджувати квоти для розміщення біженців на території країни. Референдум дуже чітко показав, що люди не хочуть, щоб свобода пересування здійснювалася на чинних умовах. Нам потрібно контролювати пересування людей, які приїздять до Великої Британії з ЄС. Тож я вважаю, що рівень імміграції повинен бути врегульований до прийнятного рівня. Сьогодні Тереза Мей увійде до прем'єрської резиденції на Даунінг-стріт 10 уже не як гість, а як господар. Але до цього прийом повноважень у Кемерона в Букінгемському палаці. Перед цим Девід Кемерон востаннє виступив у палаті громад як прем'єр. Останнє, що я хочу сказати, ви можете багато досягти в політиці, можете зробити багато речей. Немає нічого неможливого, якщо ви справді цього хочете. Серед обов'язкових процедур прийняття повноважень – написання секретних листів на випадок ядерної атаки чи загибелі членів уряду. Так звані листи надії новий прем'єр повинен написати від руки в 4 примірниках. Їх запечатують у конверти та відправляють командирам підводних човнів, озброєних ядерними ракетами. Тексти листів ніколи не оприлюднюють, і їх знищують одразу, як очільник уряду залишає посаду. Анастасія Лебега, новини на Першому. Японський імператор Акіхіто хоче зректися престолу. Таке в сучасній японській історії вперше. 82-річний Акіхіто сказав, що зробить це в найближчі роки через проблеми зі здоров'я. Імператор на троні вже 27 років. Наступником стане його син, 56-річний кронпринц Нарухіто. У сучасній Японії імператор тримає нейтралітет у політичних справах. Проте може після згоди уряду робити заяви, які впливають на зовнішню та внутрішню політику країни.
Від сильних злив потерпає Європа. Дощі затопили Польщу, Австрію та Угорщину. Заливає і Японію. Із найбільш постраждалих регіонів уже евакуювали понад 66 тисяч людей. А от Австралії випав сніг. Про негоду в світі далі. Сильні зливи затопили Варшаву. Рух дорогами польської столиці ускладнений. Машини стоять у воді. Підтопили кілька станцій метро. Дві тимчасово закрили. Рятувальники відкачують воду з районів, що найбільше постраждали. Лише за минулу добу у польській столиці випала майже половина місячної норми опадів. Метеорологи обіцяють, погода покращиться вже до кінця дня. Потерпає від повені й Австрія. Дощі заливають східну частину країни. Сотні водіїв змушені кидати свої автівки просто посеред дороги. А в провінції Бургенленд ще й випав град. Збитки уже склали понад 700 тисяч євро. Дощі і град не вщухають і на австрійсько-угорському кордоні. В Японії через сильні зливи евакуювали понад 66 тисяч людей. Найбільше від негоди постраждав острів Кюсю. За останні дві доби в регіоні випало 300 міліметрів опадів. Такі дощі трапляються раз на півстоліття, кажуть синоптики. І попереджають про загрозу затоплень і зсувів ґрунту. А от у перуанських Андах десятки тисяч жителів потерпають від холоду. Там температура опустилася до мінус 20. Це найнижчий показник з початку року. У 15 гірських областях – сніг. Із травня тут діє надзвичайний стан. Місцеві жителі просять владу передати їм теплі речі і харчі. Від холоду помирають тварини. Така погода в перуанських Андах пов'язана з погодним явищем Ель-Ніньо. Це різке коливання температури води у східній частині Тихого океану. Ми виснажені, усе ускладнюється тим, що погода викликає такі хвороби, як пневмонія. Протягом дня дуже спекотно, а вночі холодно. Похолодало і в Австралії. На сході країни, в штатах Вікторія та Тасманія, випав сніг. А на південь обрушився потужний шторм. Швидкість вітру тут сягає 120 км на годину. Загинув літній чоловік. На нього впало дерево. Ще кілька людей отримали травми. А 50 тисяч лишилися без світла. Олександра Чернишук, новини на Першому. Перукар із зарплатнею міністра. Президент Франції потрапив у гучний скандал. Журналісти з'ясували, що особистий стиліст Франсуа Оланда отримує платню 10 тисяч євро. Це всього на 5 тисяч менше, ніж заробляє сам президент. І рівно стільки ж отримують французькі міністри. Щоб відбитися від надокучливої преси, перукар найняв адвоката. І вже той розказав, як бідує його клієнт. За 10 тисяч євро на місяць він мусить працювати із самого ранку та їздити скрізь з президентом. Коли президент республіки з'являється на телебаченні, він мусить бути ідеальним. І на громадських заходах також. Тому не дивно, що його стиліст працює за кращу зарплатню. Я розумію, чому здійнялася така хвиля обурення. Але перукар працює 24 години на добу. І я сам особисто є свідком цього. Американці мають єднатися, заявив президент США Барак Обама під час урочистої церемонії вшанування пам'яті 5 правоохоронців, які загинули в Далласі. Серед високопосадовців на панахиді був і колишній президент США Джордж Буш із дружиною. Під час виконання бойового гімну республіки екс-глава Білого дому повівся незвично. Почав посміхатися та пританцьовувати. Така ексцентрична поведінка Буша-молодшого здивувала і нинішнього президента США Барака Обаму, і його дружину Мішель, і незручно було і дружині самого Буша. Навколосвітні мандри літака на сонячній енергії Solar Impulse добігають кінця. Попереду лише одна зупинка в Абу-Дабі. Звідти літак стартував півтора року тому. Про це і не тільки далі. Після дводобового перельоту з іспанської Севільї Solar Impulse приземлився у Каїрі. Перед цим літак під керуванням пілотів Андреа Бошберга і Бертрана Пікара здійснив символічний політ над пірамідами Гізи. Зупинка в єгипетській столиці – передостання. Наступна мандрівка літака до Абу-Дабі. Саме звідти 9 березня минулого року і почалася подорож повітроплава на сонячній енергії. За 16 місяців він побував в 15 містах світу та облетів земну кулю зі сходу на захід.
Зонд Юнона надіслав перші світлини з Юпітера. Агентство НАСА опублікувало перші кольорові фото. На них видно сам Юпітер, а ще три його супутники – Іо, Європу та Ганімед. Нових фото ще кращої якості очікують вже наприкінці серпня, коли зонд зблизиться з найбільшою планетою Сонячної системи. Юнона вийшла на орбіту планети минулого тижня. Подорож туди тривала 5 років. Завдяки дослідженням апарату вчені сподіваються збагнути формування Сонячної системи та отримати дані про будову самого Юпітера. На Фарерських островах фотографами стали вівці. Тамтешній люд втомився чекати, поки Google Street View зробить панорами їхньої місцевості. Тож почепили камери на овець і довірили їм знімання. В проєкті беруть участь 5 овець. Їх з 360-градусними камерами відправили гуляти схилами Фарер. Поки що вони зняли усього 5 світлин та одне відео. Усі отримані фото та GPS-координати передадуть Google. До слова, на Фарерських островах мешкає 50 тисяч людей і 80 тисяч овець. Вероніка Іващенко, новини на Першому. Це все, що ми хотіли розповісти сьогодні. Далі з українськими новинами Інна Москвіна. Побачимося завтра.